вітаю! Ви дивитесь програму «Пряма мова», де ми говоримо про цікаве і актуальне. Сьогодні наша тема – патріотизм і патріотичне виховання, зокрема, нашої молоді. Гості в нашій студії – Андрій Піхоцький, співорганізатор військово-патріотичного вишколу школярів. Доброго дня, пане Андрію. І школярі 15-ї та 18-ї шкіл – Олександр Петрик та Андрій Швець. Доброго дня, панове. Розкажіть, будь ласка, тиждень тому відбувся вперше на Рівненщині військово-патріотичний вишкіл школярів. Що це була за подія, що це був за захід і хто його організатори? Це було 7-9 червня. Організаторами цього заходу були настрої, тобто я і ще двоє хлопців, вони не змогли прийти просто в студію. Ось, і безумовно, управління освіти, воно дало своє добро на те, щоб школярі поїхали на такий вишкіл, виділили для цього спеціальний транспорт, викладацькі, вчителі, викладачі, були директори шкіл. Яких людей об'єднав військово-патріотичний вишкіл? Хто долучився? Брали, орієнтовно було 16 шкіл. Тільки з Рівного чи? Були школи Рівного. В основному 10 класи. І також до нас приєдналося про це дійство, заздалегідь дізналися громада Острожця, Семенівський район, то приєдналися звідти. Теж там були 9, 10 класи, 10 класників, от чоловік орієнтовно було 10. І також відпочивали якраз, так як вишкіл проходив село Гурби з Долбунівського району, в тому селі в 1944 році відбулася напевно, найбільша битва між військами УПА, наших хлопців, з військами НКВД, які проводили зачистку по указу Жукова, по зачистці банд в Кременецьких лісах. Ось, тому, якби, в принципі, там було рівняни, куминці, злобунючани, тобто, і з Млинова Острожця. Тобто учні мали таку можливість доторкнутися до історії, почути трішки більше, ніж викладається безпосередньо в школі на уроках? Так. До них приїжджав, проводив екскурсію. Відомий у нас в Рівному історик, він сам Злобунівський, Олег Тищенко, він проводив екскурсію, розповідав про події, які відбулися, тобто, що ми поєднали не просто якби військовий вишкіл, а ще такий був невеличкий урок історії по конкретних подіях. Пощастило з викладачем. Так. Та вас, хлопці, питання, які враження? Ось перший раз ви взяли участь в такій організованій події, і безпосередньо це була така не просто розвага, а ще певно, що і була якась історична тема, яку ви, можливо, вперше для себе відкрили. Чим вам запам'яталась взагалі участь в подібному заході? Перш за все нам запам'ятався перехід. Тобто можна було просто, коли йдучи на місце табору, ми могли розглянути, які в нас краєвиди ліса. Друге, що нам запам'яталося, це екскурсії до монастиря. Як нам розповідали, як колись ховалися від цих людей, які розшукували там всяких монастирі там і так далі. І ще воєнна підготовка, ази воєнної підготовки. Важко було здійснювати перехід? Перехід було, це було таке випробування для сили волі своєї, перш за все, тому що ми не були попереджені, що нам з речами прийдеться робити, але це якби нас сплатило як колектив, і ми подолали цей перехід. Ви знайшли нових друзів? Ми знайшли нових друзів, по дорозі допомагали, навіть були такі діти, які не могли одні сидіти, ми їм допомагали, звісно. Якби це нас зробило з нас команду. На вашу думку, як школярів, що дає такий військово-патріотичний вишкіл? Перш за все знання. Знання те, що наші хлопці віддавали життя за нас. Що ми зараз могли жити в більш-менш спокійній країні і вільній. Це новий досвід, якби походити по тих місцях, де раніше наші предки були раніше, воювали там, якби подивитися ці всі місця, це духовно дуже допомагає.
Ви молодці, що ви подолали перехід і зробили корисні висновки. Пане Андрію, не страшно було вивозити на природу і взагалі йти в похід з дітьми, які йдуть вперше? Тим більше діти з різних шкіл і з різних районів, це ж відповідальність велика? Ні, ви знаєте, відповідальність дійсно досить велика. Були з нами і медичний персонал, були на поготові стояли наші автомобілі, на всякий випадок, у нас були аптечки з собою, щоб надати першу медичну допомогу. Ось, ні, ви ж бачите, з цими хлопцями не страшно нічого. А хто вас підтримав, оскільки будь-яка організація потребує ще якоїсь і фінансової сторони підтримки? Ну, нас, скажімо так, ми тільки почали свою діяльність, це наш такий перший виїзд з ночівкою і з таборуванням. До цього ми їздили ще двічі. В березні місяці ми їздили на місце загибелі Клима Савура. От тут велику підтримку, і в принципі, як один основний співорганізатор був, то це Петро Іванович Куделя. Він директор колегіума, що на Шевченка. До нас доєднався відомий в Рівному історик Ігор Марчук, який, скажімо, досліджував тему якраз УПА на Волині. Тому нам було трошки вже легше, але все ж таки фінансові взяв з нашої команди один хлопець, Володимир Смоляр. Він доволі заможний, от, і він покривав, ну, в принципі, затрати були які? Затрати пов'язані з перевезенням. От, тому він це все покрив за власні кошти. Ми поїхали декілька на годин 5, там погода була, це був березень місяця, трішки погода нас підвела. Ну, то ми пробули там прохолодний, так, ми з 10-ї десь до 2-ї години дня були. В подальшому ми поїхали ще на місце загибелі Ніла Хасевича, це село Сухівці, теж Рівненський район. До нас доєднався Юрій Журавель, який приїхав і виступив перед дітьми, оскільки він, в принципі, чимось, скажімо, його діяльність дуже подібна до Ніла Хасевича. Було дуже цікаво. Знову приїхав до нас історик Ігор Марчук, який розповів дітям, ну, хто такий був Ніл Хасевич, його історію, його діяльність. І, скажімо, навіть ми були на тому місці, де фактично чекісти його вбили. От, якби ми бачили ту навіть криницю, де він пив воду, той місце, де був будинок. Ось, то Було цікаво. Дітям було цікаво. Ми, тим паче, що я знаю, мені розказували директора шкіл, що після цих виїздів, так як два попередніх виїзди ми робили, це були по п'ятницям, ось на наступний понеділок школярям проводили невеличке тестування на тему, вже, яка піднімалася минулу п'ятницю, тобто, щоб закріпити знання. А були якісь фізичні змагання, можливо, конкурси? Що ще включала програма, саме акцентуючи на військовій підготовці? Ні, на цей раз в нас не було ніяких ні змагань, ні конкурсів, так як це наш перший виїзд. Ми ще не знали навіть, яка, ми не могли точно сказати, скільки людей поїде, які ми будемо проводити розваги взагалі. А скільки людей поїхало? З Рівного рятуна 90 чоловік. Це тільки з Рівного? Так. Ну, в цілому ми так кажемо, що було 110 людей. От, були проблеми з поїздкою, от, але завдяки активу, активним громадянам впливовим Рівному, завдяки сприяння першого заступника голови обласної адміністрації Юрія Юрійовича Приварського, виїзд все ж таки вдався, от, бо він був уже під зривом фактично. Він вдався і, ну, хай розкажуть хлопці, як йому було. Сподіваюся, що це був тільки перший виїзд. Олександр Андрійович, чи цікаво було спілкуватися з нашими місцевими зірками? Чи такі вони в реальному житті? І чим відрізняються від тих, якими вони є на екрані? Ну, чесно кажучи, якщо спілкуватися з ними вживу, то вони нічим не відрізняються від простих людей. Тобто такі, які вони є на екранах, і такими, якими вони були з нами вживу, це ніби зовсім різні люди. А цікаво було? Було цікаво. Ну, вони звичайні прості люди і спілкуються з тобою, як звичайною людиною.
між собою, тому це дійсно було цікаво. А що найбільше під час військово-патріотичного вишколу вам особисто сподобалось кожен? Ну, сподобалось те, що в нас був такий собі шанс спрацюватися як команда. Тобто навіть банальні речі – розставити палатку, розпалити вогнище і зварити собі поїсти. Здається, такі звичайні речі, так? Але якщо робити якось щось самому, то це надзвичайно важко. Олександре? Сподобалась робота в колективі і, напевно, більше всього це перехід 10-кілометровий, тому що якби не було цього переходу, то враження, напевно, від поїздки були все ж таки інші. Скільки часу зайняв перехід? Цей перехід нас зайняв 3 години. 3 години. Палатку вийшло з першого разу розбити? 2 палатки ми розбили з першого разу, а з одною довелося повозитися трошки. А з вогнищем і з їжею як справлялися? З вогнищем хочеться подякувати лідеру 17-ї школи, який нам допоміг розбити вогнище. Ми ще молоді, якби не змогли цього самого зробити. Він підійшов нам, допоміг це зробити, за що йому велика подяка. Зате тепер ви однозначно знаєте, що ви можете, що ви не можете, і чому ще хотіли би навчитись. Чому ви ще хотіли навчитись? Ну, взагалі, якщо ви вмієте робити ці 3 основні речі, то я думаю, ви навчилися, щоб і ви знаєте навики хоча б якісь, щоб могли спокійно піти в похід. А чи потрібні такі знання в нашому сучасному світі, як ви вважаєте? Ну, і дивлячись на те, що зараз діти більше сидять за комп'ютерами і телефонами, то однозначно треба. Дійсно, це допомагає дітям розвиватися і не тільки займатися такими одноденними справами, а все-таки виїхати в ліс, розпалити вогнище. Це навіть для багатьох дітей в сучасному поколінні є важкою справою. Не всі вміють це робити, тому мати навіть ці знання – це класно. Чи потрібні такі знання сучасним людям? Чи можуть вони знадобитися в реальному житті? Ну, я думаю, можуть. От, навіть в подальшому вашому житті. У нас всіх буде однозначно сім'я, навіть ми будемо старші. І тому я думаю, що навіть своїм дітям потрібно показати, як можна вийти з палатками, можна відчути цей дух природи. Навчитися навики добувати навіть от вогонь, якщо нема там сірників, чи навіть якщо вдома пропаде електрика. Тобто, нас навчили добувати, наприклад, вогонь з кори берези. Тобто завжди, навіть коли волого, можна все рівно за допомогою кори берези розпалити вогонь. А врешті, опинившись без телефону і інтернету, як ви себе почували? Ну, якось почувала себе, я, наприклад, почував себе навіть якось трошки впевненіше. Тобто, що я не буду заходити в телефон, не дивитися в нього, там, не грати на ньому і так далі. Просто я, відпочивав всім тілом і всім своїм духом. Дійсно, це допомогло відволіктися якось від цього віртуального світу, і навіть коли приїхав додому, не одразу захотіли взяти в руки той телефон, а захотілося навіть побути трішки без нього. Трішки пережити це, ще раз обдумати враження, певно, що можна сказати, що ви повернулися трішечки іншими. Да. А ви самі задоволені поїздкою? І що це тільки було для хлопців, чи так само ще були учасниками і дівчата? З Рівного їхали хлопці, так як все ж таки для нас це був перший виїзд. Ми ще трішки боялися, оскільки дівчатка – це більша відповідальність. Дівчатка? Це дівчатка, так. От, а разом з тим, з Кунина були дівчатка, з Острося були дівчатка теж. Які ви висновки зробили з першої поїздки? Що б ви хотіли вдосконалити в майбутніх патріотичних вишколах? Я так розумію, що це був перший, але не останній. Ми надіємося, що навіть ще будуть вже не такі масові, але навіть цього літа ми будемо робити щось подібне. От, не таке масштабне, як ми робили, але будемо підключати дітей, які не будуть влітку десь задіяні на відпочинках чи роботах, і будемо пробувати ще робити щось подібне. Як батьки учнів поставились до такої ініціативи? Ну, це треба питати в дітей, я думаю, оскільки ми ще поки не контактували з батьками, ми безпосередньо контактували з школами. Але за що треба дозвіл, щоб батьки дозволили поїхати з дітками? На даний момент, на ту поїздку, ці питання вирішили школи самі. От. Що би ви хотіли запровадити в майбутньому? В майбутньому, щоб такі вишколи вони були не разові явища, а щоб це було системно. Ось для цього ми, в принципі, будемо, певно, створювати громадську організацію, будемо співпрацювати з
управлінням освіти, з нашими рівненськими, і не тільки рівненськими, але і з районів школами, щоб робити такі заходи більш масштабними, ну і, звичайно, більш цікавими. Ви є співорганізатором. Хто ще долучився до організації? Кому би ви хотіли, можливо, навіть подякувати за ідею і за допомогу? Ідея була, якби вона спільна. Володимир Смоляр, як я вже казав, Максим Марчук, Петро Іванович Куделя, це директор школи. Нас також підтримував, приїхав театр «Сонях» на вишкіл, тому що ми для себе подумали, щоб внести якусь окрему, скажімо, таку краску, щоб це не просто вже було, як ну, хлопці ходять там вишкіл, струнко з автоматами, тому що був і страйкбол, але щоб і було цікаво, ну, духовно, тому запросили театр, який поставив цікаву постановку. Якийсь перформанс, можливо, там? Це дуже цікаво, до речі, я знаю, що вона в Рівному вже не один раз проходила, і люди ходять, це актуальна на сьогодні тема, це тема взаємовідносин дітей з батьками, насилля серед підлітків, тобі ж те, що є актуальне на сьогодні. А що цікаво вам було? На страйкболі чи взагалі? На страйкболі, на виставі. Ну, на виставі, перш за все, мені сподобалось те, що піднімалася тема сучасного суспільства, тобто батьків і дітей, сім'ї, як вони якби виховують своїх дітей і тому подібне. Скажуть, молодь не любить театр, чи дійсно так? Ну, не скажу вам, що вона не любить. Просто, ну, не всі, звісно, люблять, а от я, наприклад, люблю ходити в театр. Тобто, бачити вистави, бачити, як воно це все відбувалося приблизно в ті роки, коли мене не було. Олександре? Поїздка в цілому сподобалась, і на рахунок театру навіть, ну, стало цікавіше. З'явилось якесь бажання навіть піти в театр і самому подивитись на якусь певну виставу. Взагалі, в цілому поїздка була дуже цікавою, якби всі події, які відбувались, які вклали за ці три дня, мені сподобались. А страйкбол? Ну і страйкболи. Без страйкболу було по-іншому. І поділіться, будь ласка, у нас майже завершення ефіру своїми планами на найближче майбутнє. І можете наостанок побажати нашим телеглядачам що-небудь, які нас зараз дивляться, слухають і, можливо, стануть одним із ваших наступних учасників в подальших поїздках. Ну, плани на найближче майбутнє. На минулому тижні ми вели яві переговори з відомим українським журналістом Майкл Щур. Ось він теж планує взяти участь, ну, скажімо, буде онлайн скайп-бесіда. Ось, я думаю, дітям буде цікаво, оскільки фактично 11 клас. І через рік вони вже будуть вибирати собі професію, то хоча б вони подивляться, ну, поспілкуються з журналістом, з топовим журналістом, вони побачать, ну, хоча б чи цікава їм ця тема, чи не цікава. Ось, ну, ми плануємо залучати, як то кажуть, зірковий десант, люди, які в принципі волонтери, які, ну, не байдужі до проблем сьогодення, до проблем молоді. Кого б з відомих людей ви хотіли би, Андрію Олександре, бачити на наступному вишколі, на подібних заходах? Чесно кажучи, я навіть не знаю. Ну, було б приємно, якби Юрій Журавель був. Я згоден, можливо, якісь співаки відомо, ну, або групу Твінта навіть побачити вживу, це було б чудово. Дякую вам. Можливо, ще щось на завершення ви додавите від себе? Від себе, ну, такі акції ми плануємо проводити постійно. Ось вони будуть носити різний характер. Але в основному ми будемо тематичні. Наприклад, один із тих, що зараз ми запланували влітку, дітки, які будуть в Вільні. Ось, наприклад, тут я вже говорив з Сашком, діти, які вільно володіють англійською мовою, ми, можливо, влаштуємо невеличкий кемп, поїдемо в якесь село, можливо, навіть той самий Кунин, ось, де в дітей не настільки вільна англійська мова, але якими було б цікаво просто провести там день з дітьми, які вільно володіють англійською, і просто поспілкуватися на англійській мові між собою для покращення своїх навичок. То потрібно їхати в англійське село. Я сподіваюся, що це був ваш перший і не останній вишкіл, що ваші плани вони обов'язково здійсняться, що ми будемо мати в нашій молоді чудових патріотів України.
І дякую вам за візит. А вам бажаю вдалих хороших канікул і вдалого наступного року. Дякую вам, шановні глядачі. Нагадаю, сьогодні нашими гостями у студії були Андрій Піхоцький, Олександр Петрик та Андрій Швець, співорганізатор вишколу та безпосередньо його учасники. Я ваша ведуча Наталя Демидюк. Не прощаємось, не перемикайтесь, лишайтеся з нами. На все добре.